Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Ну, а сьогодні у нас буде, ну, от все те, що я сказав, в квадраті. Чому? Тому що, ну, я думаю, ви в курсі, що я давно вже кажу, що насправді під час війни, коли до тебе в гості приходять військовослужбовці, це, напевно, найкращий ефір, про що б ми не говорили. А ще коли приходять такі військовослужбовці, як у нас сьогодні в гостях, це прям відчуття, що, напевно, це точно не даремний ефір. Тому що до нас сьогодні в гості прийшла людина, яка воює, напевно, в одній з найбільш таких... Знаєте, от раніше, от ми коли там в дитинстві читали там якісь там дивізія Airborne американська, там, я не знаю, якісь там британські САС, французькі там якийсь іноземний легіон, всі такі, да, о, круто, какра, оце ж, да, це ж знак якості. Ну, от, друзі, у нас тепер таких бригад є дуже багато, насправді, але одна з таких бригад – це от ті люди, які прямо зараз на Бахмутському напрямку допомагають за 200 тисяч величезній кількості ублюдків. От, і, в принципі, ця назва вже точно увійшла в велику військову історію України. Те, що ми називаємо третя окрема штурмова бригада, ну, я не знаю, чи вона формально вона не Азов, але по факту вона Азов. І от у нас до нас сьогодні завітав боєць цієї бригади Антон Радько, людина, яка от зараз проходить реабілітацію після поранення дуже серйозного, який він отримав під Бахмутом. І от ми сьогодні з ним поговоримо і про війну, і про його бригаду. І про дуже цікаві різні спортивні історії, про систему Центурія і про все це. Вітаю вас, пане Антоне. Добрий день. Дякую дуже, що знайшли час і можливість до нас прийти. І вам дякую. Велика честь, коли військовослужбовці сюди приходять. Ну, по-перше, давайте, ну, хто не знає, я думаю, що багато хто читав з паном Антоном, як ми виявили дійсно інтерв'ю там на «Українській правді», ще десь. Ну, хто не знає, то давайте трошки, щоб Антон розказав про себе. Отже, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили саме взагалі в армію, в цю бригаду, як почався ваш шлях у війську? Прошу. Дякую. Потрапив я в армію, ну, загалом в мій підрозділ 27 лютого 22-го року. Почалась повномасштабна війна, я вже до того, ну, в мене були знайомі, які воювали раніше, хтось в ОЗСП «Азов», хтось в інших підрозділах. У нас вже була така домовленість, якщо починається якийсь крепкий двіж, ну, ніхто, по суті, можливо, якесь вище керівництво знало, що буде такий масштаб. От. А прості люди, звісно, не розуміли, що війна буде така масштабна. От. І ми думали, що якщо буде якийсь двіж, ми збираємось і їдемо на війну. Угу. Все, 24-го я з ними зідзвонився. Вони сказали, що їм потрібно кілька днів вивезти сім'ю, бо моя сім'я не захотіла нікуди виїжджати. От. І таким чином 27-го мене вивезли знайомі на Рівне. Там вони мене перехопили і поїхали в Київ. Там формувався підрозділ з ветеранів Азову та добровольців, націоналістів і просто тих, кому не байдужа доля нашої країни. От. Ми сформувались і почали, навіть в процесі формування, ми вже вели бої за Київ. А таким чином я потратив на війну. Зрозумів. До речі, от мені, ну і потім поступово це все переформувалось в бригаду, от вже от велику штурмову. Ту, яку ми знаємо. До речі, чи не було у вас там думки перевестися кудись в іншу, чи ви вже прямо цілеспрямовано саме цю бригаду вирішили в ній лишитися і все? Однозначно, в мене такої думки не було. Чому? Тому що наша бригада – це не назва, це не якесь озброєння чи там оснащення. Mm-hmm. Це люди, в першу чергу. Це ідейні, мотивовані люди. Ми між собою тягнемо приколи. Навіть я вже дивлюсь на просторах інтернету, він шириться, бойовики Нацбата. От, ми називаємо себе бойовиками Нацбата, тобто, то, що ми 4 місяці там перших були якби не оформлені, бо тоді ж багато було проблем з оформленням, кучу звичайно, людей прийшло в військо. От, а доброволець – це якраз та людина, яка віддає все найважливіше, жертвує всім, нічого не требуючи нічого, ну, взамін. Да? Якщо от оформили нас, є забезпечення – супер, якщо б цього не було, ми все одно воювали. І там якраз от кістяк нашої бригади – це саме отакі люди. Uh-huh. І коли я просто, ну, дивлюсь на них, і от з перших днів, коли я дивився на своїх побратимів, на своїх друзів, ти розумієш, що ти в тому місці і в той час. І ти готовий з ними йти до кінця. І тому смислу я не бачу десь переводитись або шукати інший підрозділ, якщо це ті люди, які ти в них впевнений на 1000000%. До речі, хотів вас питати, я думаю, що, ну, для багатьох досі є плутанина. Як так, що у нас кілька Азовів? Тобто є от бригада та сама Національної гвардії, та легендарна Азов, є ви. Тобто як це відбувається? Просто щоб люди розуміли, чому у нас кілька Азовів? Так, загалом з офіційною назвою є лише один підрозділ. Спочатку це був полк ЗСП Азов, зараз бригада НГУ Азов.
От. Але так сказали, що під час, ну, спочатку повномасштабної війни було вже певна кількість ветеранів Азову. Угу. От. І тому почали створюватися отакі підрозділи з ветеранів Азова. Ну, в кожного з них були якісь свої друзі, там, патріоти, націоналісти. Там, от. І почали формуватися такі підрозділи і в Харкові, і на Волині, і, ну, там, от, і в Києві. Да, да, в Києві, в Харків. Запоріжжя, по-моєму, було. В Дніпрі так, у вас та, було. Та, Дніпро, та, Азов був. Так, Запоріжжя, Азов був. Вот. Так, були деякі підрозділи. Деякі з них, з цих підрозділів, потім перевійшли в склад нашої бригади 3-ї окремої штурмової. Вот. Тому, але загалом це називається Азовський двіж. Тому що угу. наш командир бригади свого часу був командиром полку ОЗСП Азов. І якби багато з цих людей стояли в істоках створення легендарного полку. Тому якби в нас багато друзів, знайомих, ми між собою спілкуємося, але по факту назва лише одна – НГУ «Бригада Азов». Супер. Ще, ну, я вибачаюся, може до вас це такі прості питання, але щоб люди просто розуміли, бо треба, щоб люди в голові було розуміння. Чим штурмова бригада відрізняється від звичайної бригади? Ну, загалом тим, що штурмова бригада, основна специфіка – це штурмові дії, тобто атакуючі дії. Але в сучасних реаліях ти маєш бути максимально універсальним, тому що тобі приходиться виконувати будь-які задачі. Десь і спеціальні операції – це, ну, такого типу, як нічні якісь там вилазки, да, в спецзасобах. Це і тримання лінії оборони, але переважно ну, ми здійснюємо якби штурмові дії – там, на відміну, наприклад, від якогось лінійного підрозділу, в якого задача от саме тримати позиції. Закопатись? І тримати, так. Да. Хоча ми так само виконуємо часто і таку функцію. Ну і давайте, так, знаєте, такі загальні питання, потім перейдемо до конкретики. Де ваша бригада встигла вже повоювати, якісь такі основні точки бойових дій, де взяла участь 3-я ОШБР? З самого початку, ну, ми не були ж 3-ю штурмовою, ми були якби ТРО Азов, це так було, ну, просто условно, це на документах ніде не було. Потім ми були ССО Азов. І... От я пам'ятаю, так, коли так, ССО були. От, да. І потім ми вже стали 3-ю окремою штурмовою бригадою Збройних сил України. От, то з самого початку ми воювали в Києві, це, ну, бої за столицю, приймали участь. Після київської кампанії у нас було десь півтора місяця злагодження, і ми відправились на запорізький напрямок. Там ми провели десь з травня місяця і по вересень, ну, десь посередину вересня. А звідти нас вже вивели на полігон і для формування бригади. Вже тоді керівництво наше прийняло таке рішення формувати бригаду. От, набирали більше людей, вже отримували якусь техніку, озброєння, то що... специфіка підрозділів, ну, зовсім інша. Звичайно. От. І там з десь жовтня місяця, з кінця жовтня ми вже стали бригадою, і тоді ми відправились на Херсонський напрямок. На Херсонському напрямку ми були десь порядка 2 тижнів, у нас були там певні завдання, які ми виконали, і звідти нас перекинули вже на Бахмутський напрямок. От. І таким чином десь середини листопада ми були посередину грудня БТГРом там, місяць часу, ну, звісно, через активність боїв було, ну, якби багато втрат, і тому нас вивели на доукомплектування, але вивели на 3 тижні, і потім повернули, да, наш батальйон перший штурмовий, і в складі вже всієї бригади повернулись на Бахмутський напрямок, і хлопці до цих пір там ведуть активні бойові дії. Ну, якщо, друзі, хтось з вас типу слідкує за війною більше, ніж та єдиний телемарафон, то ви, напевно, бачили дуже цікавий ютуб-канал 3-ї штурмової бригади, де кожен день з'являється величезна кількість, ну, я не знаю, там, хто в дитинстві грався в стрілялки, то, напевно, від цього просто неможливо відлипнути, як люди проводять штурмові дії професійно, постійно беруть опорні пункти противника. Ну, коротше, от весь майже той рух з півдня від Бахмуту, який зараз є, це все 3-я штурмова бригада. 3-я штурмова бригада – це та сама бригада, яка в кілька критичних моментів, коли реально був ризик, насправді, оточення Бахмуту, і саме 3-я штурмова відбувала оцю дорогу життя. Ну, це так, просто для розуміння. Коли от виходили наші високі чини і казали, от там, значить, наші війська. Ну, я не кажу про інші бригади, вони теж брали участь, але це були і вони. Я правильно кажу, чи я надто висуваю вашу бригаду? Просто ні, знаю. Однозначно, якби в реаліях сучасної війни і, ну, з кількістю застосування техніки, особового складу і лінії фронту, тобто одна бригада не може це робити. Звісно, там є інші бригади,
Вот, але, звісно, наша найкраща. Ні, ну, да. Ну, підпишіться, до речі, на їх Ютуб, якщо вам цікаво це подивитись. Дуже цікаво подивитись, до речі, на професійний рівень підготовки. От мені, до речі, дуже хотілося б вас спитати такий момент. Ваша підготовка, от саме вашої бригади, вона чимось відрізняється від підготовки стандартної там нашої піхотної, мотопіхотної бригади Збройних сил України? Насправді, щоб скласти об'єктивну думку, треба, ну, послужити в інших бригадах. Да? Ну, я можу сказати одне, що завдяки нашим командирам у нас є можливість створювати план тренувань під конкретні операції. І нам багато дається, так сказати, зеленої. Тобто, от ми кажемо, от нам потрібно це відпрацювати. Обсудили з командиром, кажуть, все, питань немає. Тобто немає такого, що от потрібно саме так, бо так написала книжка. Ні. Тобто ми вибираємо те, що нам потрібно, найефективніше, ну, як працювати в тих чи інших умовах, і ми над цим працюємо. А керівництво, наше командування всіляко сприяє цьому. Ще одне питання з точки зору комплектування. Тобто, ну, само собою, спочатку це була чисто добровольча бригада. Чи є у вас мобілізовані, чи у вас досі там суто добровольче формування? Тобто, ну, не те, що добровольче, але ті, хто сам прийшов. Ну, як ви поповнюєте ваші втрати, грубо кажучи, це люди мобілізовані чи ні? Чи ви якось відбираєте окремо людей? Однозначно багато є мобілізованих, тому що якби спочатку у нас був маленький підрозділ, потім розрісся до бригади. І таку кількість добровольців там через 8-9 місяців війни нереально. Набрати було нереально, тому що всі добровольці там майже пішли в перші дні боронити державу. Зараз також приходять добровольці, там тим, кому стукнуло там 18 років, або хтось сумнівався, але вирішив прийти. Да? Або там, можливо, якісь були проблеми з здоров'ям. Ну, кожна своя причина. От. І якраз на цей випадок в нас є рекрутингові центри, куди люди подають заявки, звертаються, заявки ці опрацьовуються і їх запрошують в центр. Тоді людина туди приїжджає, і під час того, поки вона оформляє документи в бригаду у нас, вона проходить вже підготовку до підготовки. І це дуже круто, тому що людина отримує якісь базові знання, так? Вона може місяць тренуватись, поки документи оформляться, тому що бюрократія від нас не залежить. От, може 2 тижні, а потім, коли вона вже оформляється, потрапляє до нас в бригаду, вона проходить офіційне КМБ. Це ще там місяць часу. Учебка до учебки виходить. Так, да. І після того тільки попадає в бригаду. Тому є також добровольці, які приходять вже, ну і, звісно, є мобілізовані, тому що кількість людей потрібно реально велика. Але єдине, що я можу сказати з повною впевненістю, ми своїми людьми дійсно дорожимо, і ми стараємося їх підготовити перед тим, як вони будуть виконувати бойове завдання. Тобто, навіть, я ж кажу, є така можливість приїхати в рекрутинговий центр, де забезпечать житлом, харчуванням і професійними інструкторами. До речі, у вас інструктори хто? Ну, там, чи є у вас, може, якісь свої вже, чи, наприклад, там якісь іноземці, чи ще хтось? Ні, в нас інструктори свої, наші хлопці, які пройшли певний бойовий шлях, хтось з пораненнями вже не може виконувати бойове завдання, він стає інструктором. Тому у нас багато хлопців, які воювали в АТО, які воювали в ОЗСП Азов свого часу, тому вже воювали в цій війні, тому досвіду вистачає, якби кваліфікованості вистачає, тому в принципі немає потреби в іноземних якихось інструкторах, тому що ми завжди навчаємось, ми завжди тренуємось, ми постійно робимо брифінг і по-любому робимо дебрифінг, з цього робимо якісь висновки, ставимо акцент на тренуваннях, на чому більше сконцентрувати, що працює, що не працює. То писало в книжці, воно не працює, потрібно зробити по-іншому. Ми постійно аналізуємо, і тому в нас доволі кваліфіковані інструктора, які, принаймні, до підготовки, професійно дають, проводять. От зараз задам таке питання, дуже приємне, але просто дивіться, от буквально на днях, там вчора виходила Ганна Майера, черговий раз заступниця міністра оборони, там заявляла про там співвідношення втрат 1:7,5, 1:8 і так далі. Ясна справа, що, на жаль, ваш підрозділ теж несе втрати, тому що ви постійно знаходитесь на самому передку, власне, ви ведете ці штурмові дії. От, власне, оці ці просування, коли виходить якийсь речник, каже, в першу чергу, на південь від Бахмуту це все от їх бригада займається, просто щоб ви розуміли. Тобто там без втрат неможливо, на жаль, обійтися. Мені дуже цікаво зрозуміти, наскільки вам здається, без цифр ми не будемо про це говорити, це правда? Тобто дійсно таке співвідношення 1:7, 1:8? Ну, я вам так скажу, що оці всі цифри, це все условності. Звичайно. Тому що, щоб порахувати, дійсно,
оце співвідношення, це треба підійти, тикнути пальцями, порахувати. Це все, да, там десь коптером пролетіли, десь побачили дійсно, там порахували. Це все, ну, якби условності. Ну, можливо, воно десь так приблизно і є. Але об'єктивно я не можу там надати такої інформації, бо я її не знаю. Це я, просто ваше враження, так, як штурмовика, який кожен день і я насправді займався. Думаю, що ніхто об'єктивно точних цих даних не знає, але в тому плані, що принаймні, ну, в нашій бригаді співвідношення, що ворога гине набагато більше, це 100%. Угу. Тобто, то, що, ну, от, наприклад, під час ще, коли Бахмут не було зруйновано, і ми там тримали оборону там десь або вели якісь наступальні дії там в самому місті, то от оце співвідношення, ну, приблизно 100%. То, що в них тактика, да, постійно вони штурмують накатами. Одна хвиля пішла, її розібрали, там потім відпрацювала артилерія, десь якась техніка, наступна хвиля. І вони просто отак закидують, ну, їхня ж тактика не змінилась, м'ясо і залізо, да, з будь-яких часів. І от вони закидують, і просто ти дивишся, як, ну, вони отак не закінчуються, але їх гине, ну, дуже багато. Тому десь приблизно, можливо, і є такі цифри, але це не знаю. До речі, якщо оцінювати їх тактику, от я там, до речі, ну, мені просто дуже цікаво ваша думка, тому що, знову ж таки, ваша бригада дуже унікальна в тому, що ви повоювали і напряму з вагнерівцями, і з десант, ну, от з усім тим ублюдством, яке там бігає в районі Бахмуту, вони всі проти вас воювали. Ну, по-перше, чи вони видозмінюють свою тактику, тому що мені, наприклад, казали, що, в принципі, під кінець штурму Бахмуту вони трошки почали розуміти, що просто так от кидати людей вже не вистачає, то вони там почали придумувати, що вони там шмілями, наприклад, випалювали нижній поверх, да, і змушували наших відступати з будинку, просто банально, щоб він не згорів. Тому що вони розуміли, що взяти будинок так просто не вийде. Тому вони почали, ну, тобто вони теж думають. От яка, чи вони думають, наскільки у них змінюється тактика, і, звичайно, якщо їх порівняти з точки зору там вагнерівці, десантники, кадрові і так далі. От цікаво ваш досвід і ваших хлопців. В плані, взагалі, ну, бойових дій, однозначно вони також вчаться воювати. Це 100%. Хоча бойовий досвід у них набагато більше, ніж в нас, тому що який конфлікт не візьмеш, там рашка. Ну, тобто, да. Але просто в нас єдиний плюс в тому, що в них командування, оцей совок, який взагалі не рахує людей. У нас також такого, якби, вихватає, ну, хватає совка, але загалом наше командування, в принципі, якби, все одно цінує людей. Да? От. Тому оце наша велика перевага. Коли вони вже прям закінчуються, тоді вони, да, дійсно починають щось вигадувати. Але це не можна, як би сказати, ну, дійсно скласти думку повністю про всю лінію фронту, тому що там, ну, якби одні підрозділи, одні командири, там якісь інші, там плюс техніка, ну і все ж. Бо війна ж загалом дуже багатоскладовий процес, тому якби не можна порівняти, да, що от вони там, ну, типу, однозначно вчаться воювати, однозначно десь інколи там пробують змінювати якусь тактику, да? От. Але якщо подивитися в цілому, то їхня от тактика, ну, дійсно не змінюється. Да? От вони просто завалюють залізом, йде піхота, піхота вмирає, потім знов завалюють залізом, все нищать, зруйнують, тому що, ну, це навіть не потрібно бути військовим аналітиком, подивитися міста, які вони не могли взяти, що з ними стало. Попасть на Маріуполь, все, там, просто Кремінна, там нічого піднульна, нема. Піднульна. От і все. Тому, якби, якщо сказати в глобальному сенсі, то тактика не змінюється. А якісь такі окремі випадки, десь якісь локальні, ну, ну, звісно, то, що якби вони також вчаться воювати. А в плані, наприклад, з ким там важче, або хто там більш кваліфікованіший, ну, тут така ж історія, наприклад, як і в нас. Так? От якщо взяти там спочатку війни, у нас там, наприклад, було більше кадрових військових, зараз їх менше. Хоча в свою чергу з'являються, наприклад, такі люди, як я і мої побратими, які отримують досвід, які тренуються, які виконують якісь бойові завдання і також, ну, поступово стають військовими. От. Так само і в них таким же чином відбувається, але насправді ті основні ударні такі мощні бригади їхні, елітні, тобто, вони так само закінчились давно. Да? Там, ну, хтось, можливо, не закінчився, хтось там наполовину, і їх так само докомплектовують, мобілізовані. Ну, на жаль, у нас така ж історія в тому плані. Да? Тобто немає часу, де й насправді велика проблема і велике питання взагалі до керівництва, до всього. В плані підготовки резерву, підготовки цивільних. Ну, буквально ще трошки питань про, скажімо, ваші оцінки бойових дій. Вибачте, не можу вас не задати вашу точку зору про контрнаступ наш, який відбувається. І я просто єдине, от в якому сенсі хотів вашу оцінку. Мене таке враження, що люди
вже забули, як, наприклад, розвивався наступ під Херсоном. Тобто вони, я так розумію, очікували, що у нас тут просто одним ударом ми там завтра Маріуполь візьмемо, потім вони вже там Мелітополя таб'ємо, а потім там в липні вже будемо в Ялті там чиліть на пляжики. Тобто люди забули, як Херсонський Коротше, що з нашим контрнаступом? І чому так багато людей розчаровано вже і не вірить в його успіх, таке враження через тиждень? Ну, в першу чергу, якби сам характер бойових дій, в принципі, ну, це потрібно володіти дійсно, знаєте, всією оперативною інформацією. Тобто, да, а отак просто пересказувати те, що в інтернеті, ну, якби немає смислу, да. Але, ну, що б хотів би сказати, основне – це те, що штурмові дії, наступальні дії – це, перш за все, це втрати. Це в найпершу чергу, да, це життя людей, воїнів. От. І, на жаль, просто дуже багато людей, якби, знаєте, ну, це зрозуміла позиція цивільного, то, що всі втомились, це все зрозуміло. То, що, ну... А ви не втомились, ні? Ні, ну... Я так, сорі, да. Ну, але, типу, зрозуміло, що якби там страждання, там близькі втрачають і все в тому роді, але однозначно ви правильно сказали, що, ну, а що тоді говорить за військових, да? От. І тому дуже багато людей, вони очікували дійсно на те, що просто отак за три дні там все зметуть, і, типу, ми вже будемо в Ялті. Ну, на жаль, наші реалії не такі, тому що потрібно усвідомити, скільки часу ті території були під окупацією, і весь цей час вони ж так само будували лінію оборони, закопувались там і все в тому роді. І тому у нас вже... Плюс це наша земля, це наші там, хтось залишився, наші люди. І в нас немає такої тактики виженої землі, як у них. Тобто, все одно, як не крути, наші наступальні дії мають не такий характер, як у них. У нас немає на меті все зруйнувати і тоді зайти і сказати, от, ми це забрали. Тобто тому це також ускладнює задачі, бо одне діло, коли ти, ну, артилерію зрівняв, якийсь там населений пункт, потім забрав шматок тієї території, і на мапі його показує, що він там наш, там, да, або їхній. А інше діло, коли треба з мінімальним хоча б, ну, постаратись ущербом для... Ну, навіть не тільки для там, для населеного якогось пункту, да, там, для людей, там, так само екологія, природа. Це ж в нас просто катастрофа. Повно. Ну, неймовірних масштабів. Якщо ще ми будемо випалювати свою землю, ну, це простіше буде тоді відгородити якоюсь бетонною стіною, типу, як апокаліпсис якийсь. Ну. Тому, на жаль, не все так, як хотілося би, але в нас просто немає іншого вибору. Так, і немає іншого шляху, крім того, як перемогти. Тому ми відмінно переможемо і заберемо ці території, просто питання часу і якою ціною. А людям потрібно, ну, багатьом зняти окуляри рожеві. Взагалом ми маємо вести, як говорив Кляузвіц, тотальну війну. Вона має бути на всіх рівнях. Починаючи з мови, з мислення і закінчуючи взагалі всією промисловістю, інфраструктурою, всі між стати на військові рейки. Тоді це тільки буде можливо. А якщо ми будемо собі накручувати, там, ой, коли ж там контрна, ой, коли вже ж там відіб'ють, бо мені ж там хочеться там, ну, от, кайфануть нарешті, бо я ж такий напряжений, бо ж там десь іде війна. Ну, це глупості. Просто насправді це ще буде, ну, незрозуміло скільки часу. Мінімум роки півтора, це я так повангую. Мінімум. Тому потрібно набратись терпіння, сил, і замість того, щоб оце роздувати, там, щось вийшло, щось не вийшло, а що так довго, а що там те, набратися якось, ну, терпіння і працювати заради перемоги, робити все заради того, щоб ми перемогли. До речі, хотів вас спитати, ми зараз там не будемо обговорювати там стратегію, бо я взагалі не компетентний в цьому питанні і так далі. Але просто про це пишуть навіть західні всі медіа, що по великому рахунку то контрнаступ великий ще й близько не починався. Тобто Україна ще й близько не використала навіть те, що офіційно є з точки зору в резерві. Це не мої слова, це там зараз про це всі пишуть. Мені просто цікаво, от ваша точка зору. Я так розумію, що, ну, якщо так дуже загально брати, ми пробуємо такими укольчиками зараз працювати. І за великим рахунком ми не атакуємо дуже великими якимись силами. І якщо у нас навіть при такому підході, і при тому, що у росіян велика перевага в повітрі, дуже часто щось виходить, це означає, що ми досить непогано рухаємося. Однозначно, воно ж таки є. Ну, сам наступ, він же не відбувається так, як дійсно люди думають, що от сіх до сіх і сунеться лінія фронту. Воно ж так і відбувається. Прощупуються там десь слабкі місця в лінії оборони.
Потім, звісно, туди починаються спрямовувати якісь штурмові дії, потім розширення фронту, там, щоб не потрапити в якийсь там котел. Або... Воно так і працює. Воно не буває так, щоб от по одній лінії фронту всі пішли. Тому що факторів дуже багато, як від сил там, ворога, від наших сил, так і рельєф, місцевість. Тобто, ну, факторів прям колосальна кількість. Тому так не буває ніколи. От. Навіть, ну, навіть у русаків, вони ж плюс-мінус... Просто що вони закидують м'ясом, і там, о, де пройшло, то туди починають оцей карман розширювати. Бо ну, так і в принципі і ведеться наступальна війна. Воно не відбувається так в один момент і по всій лінії фронту. Тобто прощупуються якісь слабкі місця, і там вже розвивається успіх. Окей, от якщо брати знову ж таки ваш досвід, як вам здається, давайте спробуємо назвати три найголовніших переваги української армії над російською. В чому вони полягають, з вашої точки зору? Я маю на увазі, от, навіть не з точки зору, там дух – це само собою, і те, що у нас є мотивація, це навіть можна не брати. Я маю на увазі отсуто з бойової точки зору. От, в чому у нас перевага є над ними, з вашої точки зору? Перше – те, що ми не раби. Це найбільша перевага, тому що, якщо подивитися всю нашу історію, ми постійно воюємо. Кожні 100 років ми з кимось воюємо. Не то, що нам по приколу, а так приходить. Да? Навіть в мене татуювання на шиї «Generation Kill» – це не за те, що, типу, серіал да. А це через те, що ми наступне покоління, яке воює, яке вбиває ворога. До нас це там були УПА, там, до них ще там були люди, які боронили нашу землю, нашу свободу. А вони так само, як ми протягом багатьох століть воювали за свою свободу, вони просто були рабами і робили все, що їм зробить там цар або секретар компартії або якийсь президент. Це найголовніше, да, що ми не раби. Друге, це те, що у нас є мізки, а у них немає. Ну ладно, прямо вони такі тупі. Я б так не сказав. Вони теж вміють воювати. Вбивати вони вміють. В плані воювати однозначно, але в плані, наприклад, розвитку взагалі, там, ну, типу, подій, там, пропаганди і взагалі от цього всього. І спілкування, от навіть ото, що було там десь з якимись полоненими, тут навіть не в плані тупості не ведення бойових дій, а в плані взагалі тупості той, що вони не розуміють, більшість з них, для чого це відбувається. Тобто вони, в них мізки тільки для того, щоб сприймати ту інформацію, ту пропаганду, яку їм дали, а якось постаратися її опрацювати і поставити під сумнів. В них на це мізків немає. І через то часто так і відбувається, що десь якісь певні, там навіть виливаються в бойових діях або в якихось конкретних операціях, ми в цьому їх переіграємо. Тобто, от. Тобто, це якщо в такому глобальному плані. А якщо суто в бойовому, там, не знаю, може зв'язок у нас краще, мислимо ми краще, не знаю, там, планування у нас краще, розвідка краще, чи от що? Ну, і оце третє, що я хотів сказати, що як би там не було, ми розвиваємось і все одно наші стандарти військові колосально змінились. От я в 2008-му служив срочку, це коли, блін, розкрадали, все продавали, і на даний момент. От, зрозуміло, що це все можна було зробити набагато краще, там і швидше, але все одно. Ми постали в таких умовах і були винуждені, да, так сказати, розвиватись. І, по суті, зараз оцей розвиток, який в нас є, нам його не забороняють. А у них? А у них, в них виходить по факту оця совкова специфіка. Якщо у нас сержантська ланка, так як в армії там НАТО, зараз максимально розвивається, сержанти стають максимальними професіоналами. Ну, от, ну я ж молодший сержант, а виконую функцію замкомандира роти. Ну, то це нонсенс, да, по факту. По їхньому це нонсенс. Тому у них оця прив'язка до цієї там структури якоїсь там совєтської, тобто, да, в них вона неоспоріма, якщо він там, я сказав, а якою там ціною, як там та операція ведеться, все одно людей багато, заліза багато, на людей все одно. От. А в нас оцей розвиток, оце якраз третій такий фактор, як на мене, це розвиток, який нам не забороняють. Того я і спочатку сказав, да, про тренування. Тобто ми вносимо пропозиції, і наше керівництво, якщо бачиш, це дійсно толкова ідея, неважливо, чи це солдат запропонував, чи там сержант, якщо вона толкова, ця ідея, її беруть в розробку, і в опрацювання, і ми над цим працюємо. А в них, я думаю, такого немає.
Ну, давайте я для об'єктивності все-таки скажу, що мені здається, ну, ваша бригада, безумовно, але ж у нас теж є проблема з офіцерами, далеко не в усіх бригадах все так добре, на жаль, мені здається, без вказання. Є ж бригади, де, на жаль, є і такі там полковники, ну, там, чи хто, які приїжджають і кажуть, що розстріляйся, ну, і от ця вся фігня, це ж теж є. Однозначно, це пережитки Савка. Ну, тобто, якраз оцей розвиток, він підрозуміває під собою, щоб оцей весь Савок і все це залишилось в минулому. Шкода, що це життям людей. Шкода, що це там втратою якісь там території або ще в цьому роді. Ну, на жаль, ми не можемо вибирати. Ми в тих обставинах, в яких ми є. І потрібно в цих обставинах вже виходити, ну, якби з тої ситуації. От. Тому все одно цей розвиток відбувається. Ці там полковники рано чи пізно вони відійдуть в минуле. Дай Бог. І так, і наша армія все одно, я надіюсь, після перемоги вона дійсно стане професійною. А ви лишитесь, до речі, чи ні? Якщо в своїй бригаді є дуже великий шанс. Угу. Якщо от вона буде далі так розвиватись, і будуть ті цінності, які у нас в бригаді, дуже великий шанс, що я залишусь. Хоча я дуже свободолюбива людина, і я ненавиджу взагалі якісь там рамки, ну, в плані розумного, так? От, я навіть от як тренував, чому мені подобалось тренувати, да, я, в мене там свій зал, я тренував, то що... Ви мене... спортсмен, просто пан Антон, це спортсмен професійний, якщо що, до війни. І в мене там старший учень, я там певний період потренував, я бачу, що мені потрібно там вдох-видох, мені потрібна якась перезагрузка. Я взяв, зібрав сумку, дружиною ми поїхали подорожувати. Потім я повернувся, в мене зал працював, діти займаються, молодь займається. Все, включився, ну, в тренувальний процес. Тому я дуже люблю, якби, ну, свободу, але розумію, що всю важливість саме військового, бо, ну, на жаль, з 91-го року все робилось для того, щоб люди цього не розуміли, і взагалі важливість армії... Вона щоб взагалі, у нас взагалі армії не було. Однозначно, так. Вона знищувалась. Тому, а зараз це питання, якби, відроджується, от, і все можливо. Цікаво. Ну, я думаю, це дуже круто, якщо в нашій армії такі, як ви, лишаться, тому що іноді більшість людей моїх знайомих, особливо ті, які прийшли 24-го добровольця, вони кажуть, чувак, типу, ми довоюємо, ти повір. Ну, от, каже, от засікає час, от як тільки закінчаться бойові дії, я покладу квиток, більше на пушечний постріл, бо не до армії не підзовеш. Ну, це таке, звичайно. Я б хотів би ще додати, ну так. Тут просто все, опять же, тут все залежить від людини. Я насправді, попавши на війну, я перший раз в житті зрозумів, що я от займаюся саме тим, чим я маю. Бо я навіть от єдиноборствами займався, виступав, їздив по країнам, тренував дітей, мене... Діти там і чемпіони світу, Європи були, України. Круто. Але в мене певний період часу, раз там в скількись років, не то, щоб там депресія була, що, але, знаєте, поставало якесь таке питання, я прокидався одного ранку і думав, а чи я взагалі тим займаюсь? Угу. Чи це мій шлях? Хоча, ну, здається, все ок, там, да, йде розвиток. А от зараз, коли я потрапив на війну, я не одної хвилини не думав про те, чи я тим займаюся, чи я в тому місці. Тому, якщо влада і там Збройні Сили будуть робити дійсно професійну армію, де мають залишатись дійсно ті люди, які хочуть бути військовими, от, то я великий шанс, що я залишусь, і великий шанс, що багато таких, як я, залишиться. Круто. Хтось, звісно, має таку думку, то, що ну, це, наприклад, в нього зовсім інші цілі життя. Це обов'язок, він так, виконав. Однозначно. В першу чергу, це обов'язок. Це дуже цікаво. Ну, я вам щиро бажаю, щоб все так склалося, як ви ведете, і десь потім років через 35, мінімум генерал-лейтенантом, ви вийшли на, ну, не на пенсію, як це там, куди там, виходить вже генерал-лейтенант на власний будинок десь там, де вже там захочете, і будете сидіти і покрикувати, а моє, мій час, да. І такий ще буде у вас такий ціпок, деяку генерала, ну, знаєте, як у американських генералів такі ціпки, їм вже дарують, до речі, коли вони виходять, до речі, якщо мені пам'ять не зраджує, там якийсь такий подарунок їм спеціально роблять. Ну, ладно, це таке, давайте трошки. От ви згадали трошки раніше про цивільних і так далі. Це, до речі, дуже велика проблема і питання, тому що мені здається, що, і може я не правий, може ви мене виправите, вам якраз є зараз чим порівняти, бо ви якраз от певний час зараз побули, типу, а-ля нефронтовому місті, і є з чим порівняти. От мені здається, що в останні кілька місяців ця ущелина між армією і
типа мирними містами вона зростає. Тобто є купа людей, які ну, пішли воювати. Вони, їх, ти ж, грубо кажучи, якщо ти не хочеш зараз сильно думати про війну, то ну, у тебе є для цього всі можливості. Чи я не правий, чи суспільство досі мобілізоване, як і рік тому, готове. От ваші враження. Та однозначно, ситуація дуже змінилась. Тому що ну, є дійсно люди, які топлять, так сказати, до талу. Як от 24-го вони включились в роботу, вони до сих пір допомагають, щось роблять. От. Є люди, які ну, да, типу, втомились. Якби однозначно відношення кардинально змінилось. От. І це дуже погано. Я ні в якому разі не засуджую, тому що я ж, як я сказав, що я саме в тому місці, де я маю бути. Я, ну, типу, я там маю бути і все. Незалежно від того, чи там будуть мене люди сприймати, чи кричати мені через дорогу дякую, чи там пригощати безкоштовно каву, і там, чи ще щось в цьому роді. Хоча це дійсно приємно, коли ти заходиш в кав'ярню, там, да, і тебе там пригощають, кажуть, ну, чувак, дякую тобі. Мені навіть стає якось ніяково, бо, ну, по факту це вже моя робота. Але загалом це все одно приємно. От. І в той же самий час жорстко роздражаю, коли, ну, як ми висловлюємось, голова якась летить, там оце підрізає когось, да, навіть ми там от їдемо, хтось там підрізає, ну, і ти думаєш, блін, чувак, якщо тобі не вистачає адреналіну, та будь ласка, ну, купа підрозділів, де потрібні люди, де можна показати свій героїзм, там, і все в тому році. Адреналін. Там. Адреналін. Однозначно, типу, теорія, знаєте, що, о, якщо ти не воюєш, ти там такий, однозначно, це неправильно, то, що навіть чисто теоретично неможливо, щоб всі воювали. Навіть в Другу світову там, країни, яких там зрівнювали з землею, ну все одно всі не воювали. Тобто це фізично не вдіти, не прокормити. Ну, загалом це навіть і не обговорюється. Але є просто конкретно, або ти робиш щось для перемоги, або ти воюєш. Все. Іншого не має бути. І тому це дуже погано, що от, багато людей... Хтось забув, хтось ну, там, втомився. Хоча з іншої сторони, ну, люди ж є погані і добрі. Так само і війську є, круті чуваки, а є не дуже. Тому, якби, просто, на жаль, це при, ну, якби, набирає такий загальний, типу, загальну якусь тенденцію, що все більше там втомлюються, все більше ще щось. Але тут питання просто в тому, що оцю їхню енергію, яку вони витрачають там на якісь там депресії або розговори, як все плохо, як вони втомились, навпаки, потрібно кинути не те, щоб готуватись, здобувати якісь нові навички. От, ну, наприклад, чому от, працює людина, питань немає, там, живе життя, чому є вихідний субота, неділя або, не, або неділя, чому не знайти якийсь ну, там центр, або там або хоча б просто якогось військового, який навчить тебе вдівати турнікет. Я даю 100%, що більша половина людей навіть їх в руках не тримала. І це ж не для того, щоб тебе там відправити на війну. О, ти вмієш турнікет, все, іди в окоп. Ні, це для того, що коли мразота буде стріляти по цивільним містам, так як вона робить це кожен день, ти міг наложити турнікет, спасти життя іншій людині, собі, своїй сім'ї в першу чергу. А це своїй питання владі, до влади, тому що треба розказувати, вже це, вибачте, що я вас переб'ю, але це питання про те, що не треба людей годувати. Про те, що головне питання у нас, хто який ліжак в Ялті буде займати. Вот. Треба людям пояснювати, що хлопці на фронті з 24 лютого багато хто відпустки перші поотримав от в останні пару місяців. А хто їх буде заміняти, друзі? Вот. Вибачте, собі, це так просто. Це однозначно дуже хороша, так сказати, ремарка, того, що дійсно говориться про все, да, а дуже мало говориться про те, що потрібно там готуватись, проходити підготовку. Але тут наступне питання. Дуже багато цивільних буває, мені пишуть в інстаграмі, кажуть, от я б хотів би, от в нас в місті нема. Тобто, ну, де піти, да, там якісь так, курси пройти. Та ладно, ну всюди є. Ну, ну знаєте, в великих містах окей, а якісь маленькі міста, ще щось. Однозначно, це відговорка, можна знайти, якби, знайти час, знайти можливість ще. Ну, але з іншого боку, чому не зробити при військкоматах там посаду інструктора, можливо, вона навіть там є.
Але вона просто не зрозуміла, чим там, яку виконують функцію. Посаду інструктора, двох, трьох, п'яти інструкторів. Щоб якраз однозначно, якраз хлопців, які поранені, там з тяжкими пораненнями, які по здоров'ю не можуть виконувати завдання, не списувати їх, щоб вони зараз сиділи і думали, блін, де їм от взяти гроші, як прокормити сім'ю. То, що ще отримати інвалідність, щось в цьому роді, це ще треба пройти круги ВЛК, МСЕКа і всього іншої бюрократії, щоб потім тобі там 3 чи там 5, не знаю скільки, тисяч гривень платили в місяць. І при тому всьому тобі прийде комуналка там на 6 тисяч гривень. Mm-hmm. Да, тобто зрозуміло, що війна, тяжко там, зрозуміло, чому там ціни ростуть, все в тому роді, це все зрозуміло. Але можна шукати виходи, можна якби цим займатись, просто потрібно цим займатися, потрібно про це говорити. І на базі військкомата робити отакі центри вишкільні, де люди можуть будь-якому там, хай не селі, хоча б районному центрі. От, ну, наприклад, от в мене в місті, да, таких курсів немає. Районний центр, таких курсів немає. Є просто ініціатива, там, моя, наприклад, або ще якихось військових, які там можуть запостити в інстаграмі, що друзі, от ми сьогодні проводимо вишкіл з Такмеда, будь ласка, приходьте там, навчитесь надавати там першу домедичну допомогу. Тому, а це не має бути сугуба ініціатива, ну, людей, які поранені. Чувак без війни, без ноги, і він, типу, ще має думати про цю ініціативу. Це має надходити зверху, що друзі, от, ти там без ноги, для чого там тебе списувати, чи щось в цьому роді, давай, от в нас є посада така, бери, займайся, навчай цивільних. Ну, бо це дуже важливо, бо цивільні – це ті, хто мають стати, да, на заміну нам або в наші ряди, в наші лави. А виходить так, що люди самі, ну, так думають, що ой, мене там мене, або я там не піду, або ще щось, не шукають такої можливості навчитись, от. Але вони завжди можуть сказати, а в мене в місті немає. Ну, тобто, да, от, ну, погана відмазка, також відмазка. От. І а тому... про центурію, от, до речі, дуже цікаво, я просто, тому що це ж теж дуже цікава ініціатива, якраз продовжуючи тему, про яку ми з вами говоримо. От якщо можна розкажіть, що про цю ініціативу, це дуже цікава історія. Тому, саме тому, якби, ми зараз відновлюємо роботу такої парамілітарної молодіжної організації, як центурія. Вона була там до 24 лютого, от, але... З початком повномасштабки більша частина центурії пішла на фронт. Бичай. Тому зрозуміло, якби не було кому займатися осередками. Зараз це все діло, там, хтось повертається там, після поранення, хтось якби, просто бере ініціативу якби, очолювати осередки, які ми створюємо там, по всій країні, стараємось. От. І саме, щоб не ждати, не чекати, коли там, хтось додумається до цього, що потрібно на безоплатній основі, проводити такі вишколи, залучати людей, щоб люди розуміли, що вони прийдуть там або в військомат, або в такий, наприклад, вишкільний якийсь центр. Це не означає, що їм скрутять руки, дадуть повістку і відправлять зразу в Бахмут. Ні. Звичайно. Це означає те, що їх підготують. А потім, коли прийде їхня там черга по повістці, або там ще яким-то чином, або, можливо, вони самі захочуть, от, вони вже хоч якісь базові елементи будуть мати. І тому ми не чекаємо, коли там хтось це зробить, ми робимо самі. Ми робимо такі осередки центурії, ініціативні групи, які займаються вишколами. Я і також мої побратими, які проходять лікування в свій час, коли ми лікуємось, коли ми проходимо оці пекла бюрократії по ВЛК, ми ще знаходимо час їздити по містам, проводити такі вишколи, підтягувати молодь, її фізично розвивати, мілітарно розвивати і духовно розвивати, для того, щоб вони були патріотами, вони розуміли, для чого це все, для чого ми воюємо, за що ми воюємо, не за землю. Та дуже багато людей не розуміє. Досі. Однозначно. Тому що ми воюємо не за землю, яка на мапі накреслена кордонами. Ми воюємо взагалі за свою культуру, за своє існування. Тому що оці кордони, вони можуть залишитись. Тобто, якби ми не воювали, прийшла б москальня, да, частину вбили б, частину там угнали б в рабство десь якусь Сибір, привезли б косоглазих сюди, десь там не зрозуміло звідки своїх цих. От. І якби кордони б залишились ті самі. Щось би там працювали, хтось там, хто ждав русський мір, був би
щасливий до якогось певного моменту. Бо хто... його теж би не відправили. Однозначно, або там, да. От. Хтось би там якийсь бізнес свій би там якийсь там строїв би, однозначно. Тому ми не воюємо за кордони там чи за шматок землі. Ми воюємо за існування нашої нації і за нашу культуру, щоб її просто не знищили. А зараз якраз це і є свята війна нашого народу. Тому що якщо ми не вистоїмо, а ми вистоїмо, ми переможемо. І я надіюсь, що нічого сталого не буває. Корупція, ці, ну, і все інше, нічого сталого не буває. Все одно це має змінитися, бо то, що дуже багато, ну, дуже багато, якби, ми всі на то велику ціну розумі... платимо так, за цю історію, от, щоб так лишалось, як так, було раніше. Зрозуміло, що, можливо, там, звісно, не все зразу, і тяжким трудом буде це все відно, але все одно. Ми боремося якраз за це, щоб вистояти, перемогти і розбудовувати нашу велику державу, нашу культуру. Тому, друзі, підписуйтесь в інстаграмі на сторінки пана Антона, прорекламуйте, будь ласка, коли треба підписатися. Ваші, у вас же там дві сторінки, я тому назвіть обидві. Так, підписуйтесь так, то мої сторінки. Одна – це Перунсан, де я викладаю інформацію по війні, про своїх хлопців, там, про інші підрозділи. Нагадую постійно про полонених азовців, наших побратимів та інших військовослужбовців. Яких сьогодні судять, 22 штуки судять. Однозначно. Мразота зараз судить, незрозуміло, якими законами. От. І є ще одна сторінка «Укрвікінг», це більш така цивільна, там, де я освітлюю свою реабілітацію, якісь там певні моменти там, з ВЛК, з госпіталями, все в тому роді. Так що підписуйтесь, я думаю, вам буде цікаво. Дякую вам щиро, що ви знайшли час. Це був пан Антон Радько, боєць 3-го ШБР, молодший сержант, точніше. Не просто боєць вже. Вибачте, принижую вас в званні. Це неправильно, молодший сержант. Дякую вам дуже, успіху вам, щоб скоріше все заживало, щоб повернулося ну, в той стрій, який ви будете вважати для себе правильним, і там, де ви будете вважати себе корисним. Дякую вам дуже за чин. Ну і вас, друзі, ще раз закликаю, будь ласка, не забувайте про формулу або ви в ЗСУ, або ви для ЗСУ. Ну, інакше просто я не розумію тоді, для чого ви тут сидите. Я би так сказав, скажу відверто. Ну тоді тікайте, я не знаю, ну, якщо вам не цікаво, що тут відбувається, і ви вважаєте, що вас це не стосується. Дякую за увагу, почуємось.